Одесі поліція затримала охоронців нічного клубу, які грабували туристів на пляжі Аркадія. Вистежити злодіїв вдалося після того, як вони напали на двох відпочивальників. Хлопці зайшли на територію пляжу, а охоронці з клубу неподалік побили їх, відібрали гроші та мобільні телефони. Правоохоронці нападників розшукали, їм загрожує до 10 років ув'язнення. Сказали, що це територія клубу. И с наш штраф по 500 гривен с каждого человека. Нас двое было. Мы отказались, сказали, если что, вызывайте полицию. И тут нас, на нас они вдвоем напали, пшикнули на нас перцовыми баллончиками.